Параграф 5. Виконавці і події в середовищі Scratch. Команди, що можна використовувати для створення програми для виконання в середовищі Scratch, об'єднано у 8 груп: Рух, вигляд, звук, олівець, керувати, датчики, оператори. І змінні. За допомогою команди групи рух створюють події. Переміщення виконавця по сцені. Так само, як у кінозалі, можна знайти місце закупленим квитком. Розташування виконавця визначається двома числами. Експозиція в рядку, нова е позиція у стопці. У центрі сцени Х дорівнює 0. Та Y дорівнює 0. Якщо виконавця перемістити по горизонталі від центра праворуч, то його позиція в рядку відповідатиме х равно А, де А це кількість кроків праворуч. Якщо виконавця переміщувати у зворотньому напрямку, то вираз позиція у рядку набуде вигляду х дорівнює мінус А, де А це кількість кроків, а знак мінус вказує на напрямок руху ліворуч. Аналогічно при русі вгору від центра Y до рівні А, а вниз мінус Y до рівні А. Число А називають параметром команди, значення якого можна змінювати при складанні алгоритму. Наприклад, команди переміститись на 10 кроків відповідає подія на сцені, виконавець. Переміщується по горизонталі на 10 кроків уперед, праворуч від центра. Число 10 значення параметра команди. Рухаючись по сцені, виконавець може залишити слід різного кольору і розміру, малювати. Команди малювання зібрані у групі олівець. Наприклад, за допомогою команди Очистити витирають усі малюнки, створені під час виконання однієї з команд малювання або їх сукупності. Виконавець алгоритму в середовищі Scratch може також змінювати свій вигляд, колір і відображення, так само як зображають у коміксах. Виконавець може говорити чи думати. Такі команди, зібрані у групі вигляд. Наприклад, команда говорити привіт впродовж 2 секунд, на сцені буде пов'язана з подією, зображеною на малюнку 17, яка триватиме 2 секунди. Команди, що забезпечують відтворення звуків і музики, містяться у групі звук. Наприклад, виконання команди. Програти на барабані 36 36-1 ударів. Ти будеш чути, якщо під'єднати до системного блока колонки або навушники значення параметра цієї команди, яке, наприклад, дорівнює 36, задає ударний інструмент, великий барабан, а значення параметра 1 це кількість ударів. Команди управління виконанням команд програми містяться у групі керувати. Найчастіше серед цих команд обирають команду, коли натиснути. Після натискання, відповідної кнопки всі команди програми виконуватимуться автоматично. Як змінити виконавця в середовищі Scratch? Виконавці у проєкті мають свої образи. Їх можна малювати чи редагувати. Для цього в середовищі Scratch вбудовано графічний редактор. Викликати графічний редактор середовища Scratch можна за допомогою вказівки малювати або редагувати вкладки образи». Новий образ виконавця можна завантажити зі спеціальної папки, а потім змінити його. Для завантаження нового образу використовують вказівку «Імпортувати», за допомогою якої обирають папку і відповідне зображення у вікні, що відкривається. Редагування графічного образу виконується так само, як у середовищі графічного редактора. Використовують інструменти і вказівки малювання. Видалити зайве зображення можна за допомогою кнопки видалити. Зміна фону сцени відбувається аналогічно до зміни образу виконавця. Скільки виконавців можна використовувати у проєкті Scratch? У проєкті Scratch можна використовувати декілька виконавців. Кожен із них виконуватиме свої дії на сцені за окремою програмою, що складає людина, яка працює з цим середовищем. Для розробки проєкту часто використовують різні графічні зображення, з якими можуть бути пов'язані події на сцені. Наприклад, якщо виконавець рибка торкається краю акваріума, має повернутися у зворотньому напрямку. Є графічні зображення, які використовують тільки для створення сцени проєкту, наприклад, фон сцени або інше. Образ... Образи виконавців, фон сцени і графічні зображення на сцені є об'єктами. Наприклад, проєкт на малюнку має два об'єкти виконавця, об'єкт 1 і об'єкт 2. Управляти об'єктом можна за допомогою вказівок контекстного меню.